Привіт, друг, вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, друзі, а у нас ще одна посилочка з AliExpress. Це рубрика «Три товари в одному», навіть чотири. Я замовив на цей раз аж чотири товари. Ось така велика посилка. Дивіться, вона не влазить аж в камеру. Дуже велика. Тому давайте її відкриємо. До речі, пакет прийшов повністю із пупирки. Дивіться, така здорова. Розрізаємо її. І будемо знайомитись з товарами, які знаходяться в цій посилочці. Ну що ж, це у нас ось такі перчаточки без вказівного пальця. Спорт написано. Так, далі у нас ось такий, це термочехол, здається, для термоса. Далі ще щось запаковано, незрозуміло. І вау, а це, друзі, наше дитинство. За це окремий лайк. І, в принципі, усе, більш нічого немає. І давайте подивимось. З першого товара, друзі, хто пам'ятає, називається Brick Game. Колись він називався Tetris. Це вже його аналог, так би мовити, підробка китайська. Написано 26 ігор. Фірма якийсь Cools чи Cool S. S, можливо, це розмір. S є, може, більші. Там LL чи M. Ну, і давайте відкриємо, подивимося. В принципі, по коробці більше нічого немає. І ніякої ні інструкції, нічого взагалі немає. Абсолютно нічого. Просто ось такий. Відкриваємо ззаді. Верніше, зриваємо. Ось такий пластик доволі хренової якості. Тут розташований динамік на 7 саморізах закручений. З боку є ось така от рифльона така поверхня. Тут така ж сама. Кнопки доволі гумові. Є кнопка on-off, включення-виключення, SP. Не знаю, що таке reset, напевно, мало бути, а не rest. І це, напевно, виключення-включення музики. Ось така тут картинка намальована. Сам корпус, ви бачите, матовий, а зображення іде глянцеве. Більш нічого немає. І подивимося, які тут. Нічого собі. Як його відкрити? А він, напевно, закручений на болт. Тому йдемо за викруткою. Ось така в мене є маленька викруточка. І ми відкручуємо. Це, звичайно, захист для дитини. Для того, щоб не могла дитина відкрити і там чи ковтнути батарейку, чи ще щось. Ось, да, бачите, це захист для дітей, тому додатковий лайк для китайців, для того, що все ж таки безпокоїться технікою по відношенню до дітей неповнолітніх. До речі, на склі є невеличка царапина, як ви бачите, але це може бути захисна плівка. Так, ідемо за акумуляторами. Надибав я акумулятори, тут типу 2А, акумулятори, ех, які не хочуть, тяжко влазити. Так, зараз ми це ще раз перевіримо, поки що закрутимо.
І, звичайно, вже перший раз я відкрутив-закрутив, і різьба, як ви бачите, вже зірвалась. Тобто, якби один раз поставив, і краще туди лишній раз не лізти. Так, ну що, включаємо наш... І вже нам пише Game Over, ми ще не почали грати, а гра вже закінчена. Так, ігра 1А, Б є, С, Д, Е, Ф, Г. Ага, дивіться, які тут є ігри. А з цими кнопками ми вибираємо рівень складності, а тут швидкість. Так, 99. 10 рівнів є і... Так, виключаємо музику, вона нам трішечки заважає. І, звичайно ж, давайте. Тетріс класичний, ще якийсь тетріс. Це підвиди, напевно, якісь. Це все тетріси тут. А, це танчики. Б, це в нас типу теніс. Потім ще якийсь теніс. Ось це моє бляго. F1. Давайте виберемо. Отак от. І погнали. Старт. Відразу ж. Ну що ж, друзі, ось така гра. Крутий тетріс, в принципі, мені сподобався. Лайк, ностальгія. Хто пам'ятав, грав, це, звичайно, наше дитинство, і це круто. Так, ну що, друзі, а в нас наступний товар. Так, і відкриємо ось таку посилочку. Що тут у нас таке? Так. Ось такий товарчик. І це у нас щось. Ага, друзі, це ваги, дивіться, нічого собі. Зараз я вам все покажу, щось тут можна важити. І зараз ми будемо це пробувати, важити. Ось так от зачіпляється воно, ось так от тримаєте. Зачіпляєте щось, наприклад, ось тут. І важите. Але тут, скоріше всього, потрібна батарейка, якої, скоріше всього, нам продавець не поклав. А ось, дивіться, який тип батарейки, CR2032. І я вас, друзі, обрадую, тому що в мене така батарейка є. Ось сюди вона вставляється. Запах, звичайно, такий трішки. І зараз ми вставимо і провіримо. Я знав, що ця посилка прийде, тому я собі замовив ось таку батарейку. От Lithium Cell 3 вольта, CR2032. Тому, так, як воно там має бути, чесно не знаю. Мінус, ось тут написано на пластику мінус. Мінус, це в нас ось тут. Це в нас зверху йде плюс. Тому отак от вставляємо її. І, напевно, не тою стороною.
Так. Та ні, ніби тою стороною. Другою стороною просто не вставити, друзі. Тільки ось так. Тому що тут, бачите, йде отак от продовження. Так, але чому ж не включаються? Цікаво. Зараз, друзі, ми будемо розбиратись. Я включу тестер. І ми зараз перевіримо тестером все ж таки, чи там є напруга. Так, плюс-мінус. Дивіться, є 2,91,2. Ну, є, да? Тобто, якби батарейка жива. Але чому не хоче запускатись вона саме в цьому пристрої? Я підозрюю, що він все ж таки не робочий. Я буду його, напевне, повертати. Правильно вставляємо? Туди мінус ось. Туди мінусом, це мінус, плюсом вверх. Ось так. Ну. О, дивіться, включився. І відразу ж виключився. То й все-таки, значить, проблема не у батареї, дивіться, включається і виключається. Все ж таки він не робочий, друзі. І, звичайно, шкода. Буду зв'язуватись з продавцем. Ну, ось такий прийшов товар. Звичайно, це неприємно, але це правда. Ну що ж, давайте далі подивимось. Нам прийшов ось такий чехольчик для термосів. Ось такий чехольчик. Тут всередині йде така фольга. Тканька йде, тут сіточка, можна щось покласти. І я засунув туди руку, там дійсно вже дуже тепло. Тобто, прошитий. 100% поліестер. І в мене, звичайно, є термос, і зараз ми його приміряємо. Ось такий в мене є термос, доволі величенький. Ну, тут ручка, і я підозрюю, що він може не влізти і за ручки. Так і є, друзі. Він трішки не влазить із-за ручечки. Хоча, ні, напевно, не влізе. Це, якби б не ця ручка, бачите, в принципі, він би міг би влізти. Ще плюс вона гумова. Тому, на жаль, для цього термоса він трошки не підходить. Це більш для прямого термоса. Якби просто ось такий діаметр, воно б влізло спокійно. Дивіться, тут де бачите? Тут влазить спокійно і, в принципі, висота його, дивіться. Висота б його була б нормальна. Взагалі б класно би псів. Ну, і за цієї ручки, тому він не влазить. Хоча, як кажуть, хто не пробує, той, звичайно, ніколи і не зробить. Я його туди, друзі, впихнув. Дивіться, реально впихнув. Ось він, кінець його. І, в принципі, він може навіть закритись. Ось так от. Все, закрився. Ось такий термос, я його туди впихнув. І, звичайно, я його лишу. Хай трішечки ось так він буде в натяжечці. Він постоїть і все ж таки він трошечки подасться. І потім буде відніший. Ось така класна є
ручечка, де можна її взяти на плече і десь в дорогу. Плюс термос, плюс оцей чехол, це реально десь на сутки збереже у вашому напої гарячість. Тому лайк реально за чехольчик. Так, ну і останній товар, це ось такі перчаточки. Класні. Тут світовідражаючий такий надпис «Спорт» з ось таким вирізаним пальцем вказівним. Тут йде такі гумові рисочки, які для зцепкості з іншої поверхні. Ось така йде баєчка всередині. Доволі якісно пошиті, розмір вказано як М. І дивіться, вони реально сіли на мене. Прям як на мене пошиті. Абсолютно класний матеріал. Дивіться, обстрочені краї. Тобто нічого лишнього. Не поторочиться. І доволі класної якості. Класно сіли, друзі. Прямо от як на мене пошиті. Дивіться, як класно. Ну, в принципі, рукавиці, от реально чим задоволений. Тут якраз в кінці пальців, дивіться, бачите, тобто нічого лишнього немає. Немає такого, що там ще довгий палець стирчить. Навіть мізинці заповнені підверх. І дуже теплі, реально дуже теплі. Це для зимової рибалки, якщо вам там потрібно надягнути якусь наживочку, змінити ось саме для таких видів. Для зимової рибалочки. Ось. Класно, друзі, дуже задоволений. Ну що ж, ось такий вийшов випуск. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока. Ну що ж, друзі, я не міг залишити ось цей приборчик, який я купив. І дивіться, ось батареєчка, ось чуруп, який я вирішив його все ж таки розібрати, подивити, в чому все ж таки причина. Дивіться, ось наш розібраний. Бачимо, плюсовий і мінусовий іде, вони припаяні, йдуть до цієї плати. Зараз ми відкрутимо ще дві цих плати. Це плата для кнопок. І ось ця плата, це саме і циферблат. Можливо, причина в цьому. Ось ці кабельки йдуть. Бачите, три. Тут іде зелений, чорний, червоний ось цих. Це для тензотачика, який саме вимірює нам вагу. І зараз ми спробуємо відкрутити ось ці платки і подивитися, що там всередині. Так, і що? Ми ось відкрутили ось одну із плат. Це плата, де йдуть кнопочки. Можливо, проблема з кнопками десь окислилась, але ні, вони ж нажимаються. Ось така плата. Якісь на ній написано ON, G-ON і MOD. Плата якась 1066KY1. І зараз ми відкрутимо цю платку і подивимося, що там. Так, ну що, нам вдалося і цю відкрутити. І ось, в принципі, все, дивіться. Тут іде просто контакти підведені. Як ви бачите, всі контакти, доволі провода дуже і дуже тоненькі. Все таке мініатюрне, ось сам циферблат. Як ви бачите, один провод ось відпавший. Тому ось і за цього і не працює, друзі. І зараз потрібно знайти буде, куди він йшов, а йшов він ось сюди. Ось йшов він і сюди на Е+. І цей контакт десь зав'язаний з цим монітором, і за чого він відразу відключався. Тому зараз ми включаємо паяльничок, пропаяємо і спробуємо ось це все запустити, зібрати і перевірити. Ну що ж, друзі, тепер дивіться, я його ось припаяв, як ви бачите. І зараз спробуємо включити в такому розібраному виді і перевірити його на роботоздатність.
Дякую.